Окупанти намагаються витіснити українські підрозділи з часового яру на Донеччині. Ситуація там надзвичайно складна. Хроніки пекла так пише про оборону міста 24-та окрема механізована бригада імені короля Данила. Ворог постійно влаштовує масові лобові штурми і намагається обійти часів яр з півночі та півдня. Скидає керовані авіабомби, застосовує інше озброєння, зокрема важкі вогнемети «Сонцепьок». Росіяни кидають на місто повітряно-десантні війська, спецпризначенців та колишніх в'язнів. Наші бійці утримують місто, мінусуючи особовий склад та техніку росіян. Ворог також намагається прорватися до каналу «Сіверський Донець». Донбас, тривають запеклі бої. Зараз з нами на зв'язку Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади. Пане Олеже, вітаємо вас. Доброго дня. Вітаємо і інформуйте нас, що відбувається на лінії фронту, зокрема на вашому напрямку Бахмут. Ситуація стабільно така складна у них. Ворог дійсно вважає наш напрямок одним із самих пріоритетних на сьогодні. Тому не полишає спроб постійно робити штурмові дії буквально на всьому відрізку фронту. От буквально за минулий день він намагався здійснювати штурми що на північному фланці, це напрямок Богданівка-Калинівка. Також на південному це Іванівська, Кліщівка, Андріївка. Тут взагалі він дуже намагається мати хоч якісь здобутки. Ми бачимо, як він збільшує свій контингент і збільшує кількість безпосередньо атак. Ну і, звичайно, не залишає поза увагою це безпосередньо часів як. Штурмові дії там, де проходить мікрорайон, знаходиться мікрорайон, це канал Тановий, він постійно здійснює атакуючі дії. Причому він може одночасно атакувати з двох напрямків, з трьох, ну, одночасно може атакувати декілька локацій. Причому він, звичайно, вже застосовує і механізовану складову, це важка техніка і бойові броньовані машини. Ну, а кажу я про артилерію, міномети, вже й нема чого казати, вони працюють постійно. А якщо говорити про українську артилерію, ми маємо позитивні новини від наших партнерів. Так, надходження вже чеських, яких умовно називають медіа, снарядів, про це підтвердив пан Фіяло. Якщо говорити про контрбатарейну боротьбу, наскільки вона зараз активно вдається її проводити, і наскільки точними є снаряди, які надають Україні, тому що я нещодавно бачив відео, як, я не пам'ятаю точно, який підрозділ, але влучність мене вразила. Чотири снаряди влучили просто, здається, як під лінієчку з відстанню, буквально, напевно, менше метра між ними по скупченню росіян. Ну, це ще професіоналізм. Професіоналізм тих, хто працював з артилерійськими системами. А взагалі, якщо казати про контрбатарейну боротьбу, то ми на сьогодні бачимо, на сьогодні десь, мабуть, уже біля тисячі за цей місяць буде знищення артилерійських систем ворога. Це дуже значна така цифра. А в минулому взагалі місяці було знищено щось майже 1200, це взагалі був рекорд. Тобто, якщо говорити про контрбатарейну боротьбу, то проти артилерії, то ми знаємо, маємо значні здобутки. Причому це не тільки працює наша українська артилерія, це, звичайно, і робота наших дронарів, котрі також знищують артилерійські системи. Якщо ж підходити до теми снарядів, то дійсно, вони надходять. Нарешті організаційні питання з чеської ініціативи вже отримали таку практичну свою ноту, і дійсно надходження снарядів на сьогодні є. Звичайно, це не та кількість, яку ми б хотіли мати, тому що це дуже-дуже витратний матеріал, і він постійно потребує поновлення. Однак на фронті є, і ми дійсно намагаємося знищувати ворога. Ну і те, що ви казали за точність, це ще завдякуючи артилерійським системам, які нам дають наші натівські союзники, тому що дійсно їхні артилерійські системи досить таки точно вражають. Ну і плюс до цього додається і якісні, якщо це є ще якісні снаряди, і професійна робота розрахунків, то все одно до одного додається, так. І ворог нищиться дійсно дуже влучно. Я хотів би уточнити, ви сказали, що 1000 артилерійських установок знищено протягом місяця. Це тільки ваш підрозділ, чи це в цілому по лінії фронту? Ні. Це взагалі
Це якщо порахувати по зведенням Генерального штабу, це взагалі по лінії фронту. Якби наш один підрозділ стільки знищував, ну, це було б дуже-дуже файно. Так, ну, я тому і уточнив, я просто з контексту не зовсім зрозумів, але, ну, я переконаний, що і ваші артилеристи, ваші побратими вражають своєю влучністю і майстерністю. А з приводу дронів ще тоді я хочу уточнити, тому що ви сказали, і це не секрет, є активна співпраця між дронами розвідки, коригування, ну і FPV також. Я чую, що приблизно 80% техніки зараз вражають якраз FPV, тому що, ну, вони фактично полюють за ворожою технікою. А як, чи зменшилось тоді навантаження на артилерію, чи все-таки стільки росіян, стільки їхньої сили та засобів, що роботи, на жаль, вистачає всім? Артилерія, як би там не було, але артилерія на сьогодні, вона також залишається богом війни, як це і було. Тому що все ж таки артилерійське враження, воно є більш таким руйнівним, більш нещадним і психологічно більш діє на ворога. Будь-який наступ, що ворога, що українських сил, розпочинається з артилерійської підготовки. Підтримується сам артилерійською підготовкою. Причому це не тільки ствольна артилерія, як от в нашій бригаді, це СЗВ, це також і мінометні системи, більше 100 калібрів, вони також відносяться до артилерійських систем. Тобто це все вкупі, воно працює. І якщо артилерія мовчить, то на першому лінії нашій піхоті дуже-дуже важко. От все ж таки дрони дійсно вносять дуже значний внесок в нашу перемогу, в нищення ворога. Але все ж таки слово, таке ключове слово, залишається саме за артою. Я хотіла вас запитати про забезпечення медичне, це буде наше останнє питання, тому що стикнулася з тим, що не всі на передовій мають такмет і турнікети. Скажіть, будь ласка, пане Олеже, на 2,5 рік повномасштабного вторгнення, 10-й рік війни, від чого це залежить? Від командирів, від спілкування з волонтерами, від чого залежить те, що чи є турнікет безпосередньо там на передовій, яким військовослужбовець може скористатися? Ну, я буду казати за нашу бригаду. Звичайно, не буду, да, про ваш досвід. Так. Де просто мене там немає і не знаю, які. Якщо брати за нашу бригаду, то ще коли ми сюди заходили в зону ООС, ще до початку повномасштабки, ось ми зайшли в 21-му році, то ми були вже забезпечені на той час сучасними аптечками, ну, так, натівського зразка. Вона у мене і до цих пір є. Турнікети там також були. Якщо брати ще додаткові турнікети, то у нас були такі випадки, коли нам і волонтери постачали ці турнікети для того, щоб вони на всяк випадок були у нас ще в підсумку. Але і деякі турнікети, якщо було бажання, ми могли придбати і самі. Тобто на сьогодні, наскільки от я бачу по своїм побратимам, тому що часто їх бачу, у них є. Є все необхідне для додання першої до медичної допомоги. Казати за інші підрозділи нічого не можу, тому що я просто не знаю, що там відбувається, і не буду нічого придумувати. Зрозуміло, дякую. Дякую, що пояснили, як це зараз конкретно у вас. Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади, був з нами на прямому зв'язку.